минуло 10 років, відколи почалися протести на Майдані. Браття козацько, роду. На Майдані людей розстрілювали за те, що вони загортались у прапори Європейського Союзу. Сьогодні історичний день, бо Єврокомісія рекомендує Європейській Раді почати процес переговорів з Україною про вступ до ЄС. Так, процес, якому дав початок Євромайдан, крок за кроком, рухається за конституційним курсом до повномасштабного членства України в Європейському Союзі. У руках президента звіт Єврокомісії про виконання рекомендацій для розблокування переговорного процесу. Робота, якій українська держава в умовах повномасштабної війни присвятила майже півтора року, отримала свою оцінку. Україна і далі долає величезні труднощі та трагедії, які спричинила російська війна. Але при цьому українці глибоко реформують свою країну. Україна зробила, і я мала нагоду цими вихідними пересвідчитися, понад 90% необхідних кроків, які ми визначили торік. Так, є питання, над якими нам треба працювати. Але ви маєте знати, при всій повазі ми проводимо реформи не через Європейський Союз, а для себе, бо ми частина європейської сім'ї. За словами Урсули фон дер Ляєн, Україна суттєво прогресувала в конституційних реформах, реформах у сфері правосуддя, відборі до Вищої ради правосуддя, боротьбі з відмиванням коштів. Водночас звіт містить 4 рекомендації, які Україні треба виконати до березня наступного року. Вони стосуються боротьби з корупцією, виконання рекомендацій Венеційської комісії щодо нацменшин, зокрема мовного питання, а також деолігархізації. У будь-якому разі, саме на основі звіту Європейська Рада вирішуватиме, чи погоджуватись на переговори з Україною. Підстави для позитивного рішення є, вважає експертка Центру дослідження європейської політики Кінетін Ахладіані. Ми побачили дуже великий прогрес України. Насправді, це дуже непросто те, чого вимагає Єврокомісія. Це системні реформи, а ваша країна в центрі війни. І дає той результат, який може, і він вражає. Але ще багато всього треба зробити, тому країни-члени ЄС стежать за тим, чи готова Україна далі реформуватись, щоб процес приєднання почався саме завдяки заслугам України. Для початку переговорів потрібна згода всіх 27 країн-членів ЄС. Цього тижня політичний директор угорського прем'єра Балеш Орбан сказав в інтерв'ю нідерландській телерадіокомпанії, що Україна блокуватиме початок переговорів з Україною про вступ, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови та освіти. Раніше про це говорив і сам прем'єр Орбан. Що стосується блокування, ну тут, я думаю, ні для кого не секрет, що питання національних меншин принципово просувається Угорщиною і саме в угорському баченні. Але, знаєте, давайте переживати проблеми по ходу їх надходження. Титанічна робота проведена, політичні баланси в Європейському Союзі сформовані. Великою перепоною для вступу до ЄС залишається російська війна в Україні. Формально в європейському законодавстві ніде не прописане таке обмеження, каже експертка Тінатін Ахладіані. Але блок навіть не подумає приймати країну, де триває конфлікт. Про це неодноразово говорили і топ-чиновники Євросоюзу. Україна повинна виграти війну, щоб офіційно стати частиною європейської сім'ї. Самі бійці кажуть, що відстоюють європейський вибір України. Вступ до Європейського Союзу був однією з основних вимог Майдану. І ось вже 10 років ми б'ємось за це право і сплатили за це страшну ціну життями наших кращих громадян. Рано чи пізно ми будемо повноцінними членами Європейського Союзу. Тут на полі бою я особисто захищаю, в тому числі, цінності свого народу, українського народу, який є частиною Європи. Кожен крок, який ми тут робимо, ми намагаємось робити за своїх людей, за свій народ і, власне, за Європу. Про початок переговорів про вступ України до ЄС оголосить після того, як це рішення ухвалять всі країни Євросоюзу через місяць на саміті в Брюсселі. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».